Чайки досить безпардонні та агресивні птахи. З ними дуже важко впоратися. Вони нападають на припарковані на набережній авто та крадуть їжу у туристів з прибережних ресторанів. А от в Австралії знайшли управу на цих крилатих агресорів. Керівництво Сіднейської опери, щоб вберегти відвідувачів від постійних атак чайок, найняло лабрадора. Він бігає набережною та неймовірно ефективно відлякує пернатих злодійок своїм гавканням. Господарі ресторанчиків задоволені роботою Роксі, постійно хвалять і підгодовують його. У всякої пташки свої замашки.